Кім Кардашьян Вест не стала тримати інтригу. І через два дні після народження сина поділилася зі світом його іменем. Хлопчика назвали Сейнт Вест. Щоправда, жодних знімків малечі у преси досі немає. Не виключено, що знаменита сім'я вирішить наслідувати приклад багатьох зіркових подружжь і продасть світлини якомусь виданню за кругленьку суму. А далі ми розповімо, з ким проводить час колишній Мараї Кері та хто зумів причарувати Джейсона Деруло. Поки Мерея Кері не втомлюється розповідати, як же їй пощастило із бойфрендом, мільярдером Джеймсом Пекером, у житті її колишнього чоловіка Ніка Кеннона теж з'явилась особлива людина. Чутки про роман шоумена та колишньої дружини Еді Мерфі, Ніколь, з'явились іще на початку цього року. Тоді представники Кеннона усе заперечували, так само, як і 47-річної моделі. Але днями парочку знову застукали разом під час обіду у Західному Голлівуді. Тож тепер сумнівів залишається усе менше. Нагадаємо, офіційно Нік та Марая розлучились у серпні 2014-го після року доволі болісного судового процесу. Окрім 500 мільйонів доларів спільних статків, пара, яка прожила разом 6 років, ділила опіку над близнюками Марокко і Монро. Щодо Ніколь, вона отримала свободу ще у 2005-му, у них з Еді 5 спільних дітей. Доспівались. Коли стало відомо, що Джейсон Деруло виконає дует з гьолз-бендом Little Mix, журналісти одразу почали робити ставки, чиє серце не витримає та паде під чарами спокусливого R&B-виконавця. Оскільки вільних дівчат у колективі тільки дві, боротьба розгорнулась між Пері Едвардс та Джейд Фьорвол. Із колишньою Зейна Маліка у Деруло, вочевидь, нічого не вийшло. А от між ним та Фьорвол пробігла іскра. Не втримали язика за зубами і підтвердили роман артистів колеги Джейд. У неї дехто є. Його ім'я починається на «Д», закінчується на «Н», розповіла в інтерв'ю Джесі Нельсон. Він дуже красивий. Що ж, навряд чи армія фанаток Деруло не погодиться із цим. Музикант здобув славу завдяки проникливому голосу та спокусливим і доволі відвертим кліпам. Останню відеороботу Джейсона «Want to Want Me» критики взагалі назвали посібником зі зваблення. Щодо особистого життя, у травні цього року він припинив дворічні стосунки зі співачкою Джордін Спаркс.